Вітаю усіх глядачів «Файного ранку». Час новин. 84,7% протоколів по Україні опрацювала Центральна виборча комісія станом на 7 годину. Участь у голосуванні взяли 15 772 265 виборців. На Тернопільщині участь у голосуванні взяли 517 678 осіб, а це понад 63% виборців. Результати голосування по округах такі: у 163-му окрузі з центром в Тернополі проголосували 106 214 виборців, у 164-му окрузі з центром у Збаражі проголосували 103 056 осіб. У 165-му окрузі з центром у Бережанах проголосували 105 802 виборців. У 166-му виборчому окрузі з центром у Теребовлі проголосували 112 737. У 167-му окрузі з центром у Чорткові проголосували 89 869. Всього на Тернопільщині понад 813 тисяч осіб. У попередньому турі проголосували понад 530 тисяч. В області діє 1183 виборчі дільниці у 5 виборчих округах. В Україні голосували майже 30 мільйонів виборців. У першому турі 31 березня проголосували майже 19 мільйонів виборців. В Україні діє 199 округів, 29 888 виборчих дільниць, повідомив прес-секретар Центральної виборчої комісії Костянтин Хівренко. Тридцять березня у першому турі виборів президента України проголосували 18 893 871 особа. Вибори відбулися у 199 виборчих округах. Голосували у 29 989 дільницях. По Україні Володимир Зеленський набрав 30,24% голосів, Петро Порошенко – 15,95%. На Тернопільщині у 5 округах за Петра Порошенка проголосували понад 130 тисяч осіб, за Володимира Зеленського – майже 79 тисяч. Всього в регіоні проголосували 536 680 осіб. Лідерів на Тернопільщині підтримали так: Петро Порошенко набрав від 20 до 25% голосів, Володимир Зеленський – від 12 до 17%. По Україні Володимир Зеленський набрав 30,24% голосів, Петро Порошенко – 15,95%. На Тернопільщині у 5 округах за Петра Порошенка проголосували понад 130 тисяч осіб, за Володимира Зеленського – майже 79 тисяч. Всього в регіоні проголосували 536 680 осіб. Лідерів на Тернопільщині підтримали так: Петро Порошенко набрав від 20 до 25% голосів, Володимир Зеленський – від 12 до 17%. 20 ящиків великодньої випічки, засобів гігієни, листівки для бійців операції об'єднаних сил зібрали школярі Кременецького, Тернопільського, Лановецького, Зборівського районів та Тернопільської школи номер 15. Перший бус з допомогою відправлять на схід сьогодні, повідомив волонтер, наказний отаман Тернопільського краєвого коша українського козацтва Володимир Мосейко. До цієї акції долучили школи Тернопіля, 15-та школа, також школи Ланівеччини, Снігурівка, Бурщівка, Молодьки, Бурсуки, школи Кременеччини, школи Зборівщини. Дітки намалювали малюнки, з дому принесли, батьки, думаю, напекли пасочки, принесли продукти харчування, одяг, принесли засоби гігієни і багато інших речей, які зараз потребують наші військові на сході України. І сьогодні один
один із чотирьох бусів відправляється на Донецький напрямок в зону проведення операції об'єднаних сил. А 23 числа в зону АТО відправляється ще три буси. Один бус буде з Чорткова, один з Тернополя і один з Городка Хмельницької області. В Городку Хмельницької області ми вже закололи дві свині, закиптили хлопцям наші смаколиків дуже багато. Тернопільський національний технічний університет, профком, збирає, печуть паски, крашанки красять, продукти харчування різноманітні приносять. Допомогу для українських бійців на Сході збирають у рамках акції «За тиждень Великдень», яку проводять третій рік поспіль. Її організували 5 обласних осередків українського козацтва, спілки офіцерів України, Схід та Захід єдині, Тернопільський технічний університет, спілка афганців. Усього планують зібрати близько 3 тонн святкових великодніх дарунків для українських військовослужбовців, розповів Володимир Мосейко. У мене все. Побачимось уже о 8 годині.